Ізраїль знову обмежив доступ до Храмової гори в Єрусалимі. Влада країни пішла на цей крок через загрозу нових спалахів насильства. Пускатимуть на Храмову гору лише чоловіків, яким за 50, та жінок. Нагадаю, лише напередодні поліція прибрала рамки металодетекторів, які встановили після вбивства двох полісменів 14 липня. І одразу після скасування цих заходів безпеки спалахнули нові сутички між палестинцями та правоохоронцями. За даними Червоного Хреста, постраждали 56 людей.